Станом на 6 травня на території міста Калуша і району лабораторно підтверджено 135 випадків коронавірусної хвороби. З них міських мешканців 75, 60 сільських, жінок 82, чоловіків 53. Віком понад 50 років, 74 особи, 56%. На сьогодні у медичних закладах міста перебуває 15 хворих із пневмоніями. Станом на 6 травня ми маємо 14 пневмоній середньої важкості госпіталізованих, з них одна дитина з верифікованим діагнозом знаходиться на лікуванні в дитячій лікарні. І одну пневмонію важку продовжує перебувати на кисневій підтримці у відділенні інтенсивної терапії. Загалом ситуація стабільна, зазначає Наталія Кінаш. Кількість госпіталізацій зменшилася. Надіємося, що воно наростати не буде. У 271 пацієнта підозра на коронавірус не підтвердилася. Очікуються результати ще у 92 випадках. Під наглядом сімейних лікарів перебуває 104 хворих із ГРЗ. 111 на самоізоляції. 14 пацієнтів одужали. Дуже довгий час підтвердження в тих людей, які вже одужали на COVID-19, тому що мають бути проведені після їхнього одужання два ПЛР-тести, і це десь термін проходить від 3 до 4 днів. З початку пандемії COVID-19 у Калуші та районі зареєстровано 498 підозр на коронавірусну хворобу, з них 18 за останню добу. Ситуація значно покращується, і я надію, що ми якнайшвидше вийдемо з карантину, який був введений в нашій державі і в нашому місті. Світлана Якименко, Руслан Осієнко. Новини телеканал «Раї».